вітаю усіх. Ви дивитесь програму «Цей день». У студії для вас працює Леся Сухомлин. 13 квітня, п'ятниця, принесла нам чимало новин. Детальніше про теми першої частини випуску. Транспорт за окремим планом. Перевезення будуть організовані автобусами приватних перевізників, які обслуговують міські автобусні маршрути. І задіяний комунальний транспорт. У комунальні дні на перевезення пасажирів до міських кладовищ задіють більше як 500 одиниць автотранспорту. Старт поливного сезону. Хотілося б звернутися до мешканців, які використовують воду навіть за допомогою лічильників, все одно користуватися нею раціонально. Покрова з водоканалів оголосили початок сезону поливу з 20 квітня. Ярмарок вакансій. Є необхідність прийняття на роботу респіраторщиків, водителів. День відкритих дверей влаштували сьогодні в Державному гірничо-рятувальному загоні. Сьогодні депутати міськради, члени постійної комісії з питань освіти, науки, сім'ї і дітей, молоді, культури та спорту розглядали на своєму засіданні дві петиції. В одній з них – пропозиція спрямувати кошти, що виділені на заходи до Дня міста, на ремонт інфекційної лікарні. В іншій йдеться про необхідність терміново реконструювати стадіон «Металург». Члени постійної комісії одноголосно вирішили передати обидві петиції на розгляд депутатів під час наступної сесії міськради. Міська інфекційна лікарня потребує ремонту. Саме на це автори петиції пропонують перенаправити кошти, призначені на проведення заходів до річниці заснування Кривого Рогу. В управлінні ж охорони здоров'я кажуть, ремонт інфекційної лікарні вже запланований. Рішенням сесії обласного совєту в числі 13 лічебних учреждень больниця повертається в комунальну городську собственність. Зараз проводяться мероприятия по переоформленню. И самое важное то, что выделена областная субвенция, в том числе инфекционной больницы, и в течение до конца года планируется освоить 3,5 миллиона. Члени постійної комісії зійшлися на думці, що після завершення процедури передачі інфекційної лікарні із обласного підпорядкування у комунальну власність міста, а це приблизно 3 місяці, питання ремонту закладу стане пріоритетом. Далі справа за депутатами міськради, які розглядатимуть цю петицію на найближчій сесії. Тоді ж вирішуватиметься й доля іншої петиції стосовно реконструкції стадіону «Металург». В міському управлінні капітального будівництва кажуть, проект у процесі, затримки через тендерні процедури та корекцію кошторисної документації. В марте этого года проект был передан на экспертизу, сейчас он на экспертизе. Проектировщик устраняет замечания экспертной установки. Предварительная стоимость около 137 миллионов. Фахівці сподіваються на травневій сесії звертатися до депутатів із кошторисом першої черги. А ось петицію за одноголосної підтримки членів комісії розглядатимуть на квітневій. Юлія Стахарська, Максим Пономарьов, «Цей день». За звільнення від кримінальної відповідальності поліцейські вимагали 8 тисяч доларів США хабаря. Неправомірну вигоду отримали, натомість попалися на гарячому. За повідомленнями прес-служби військової прокуратури Південного регіону, сьогодні на хабарництві було викрито 2 службових осіб апостолівського відділення поліції. Під час скоєння злочину начальника слідчого відділу та начальника кримінальної поліції затримано. Наразі проводяться першочергові слідчо-процесуальні дії. Військовою прокуратурою Криворізького гарнізону вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та готується клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наближаються поминальні дні, вже зараз на кладовищах людно, але ще більший потік очікується у неділю. На ці дні у місті розроблено окремий план транспортного сполучення. Планують задіяти більше як 500 одиниць автотранспорту. Рух до кладовищ розпочнеться о 9:00 і завершиться о 16:00 годині. Перевезення будуть організовані автобусами приватних перевізників, які обслуговують міські автобусні маршрути. І задіяний комунальний транспорт, безпосередньо на кладовищі вони заїжджати не будуть, але маршрут номер 302 проїжджає мимо 2 кладовищ. В цей день автобус буде виконувати зупинку саме біля цих кладовищ. Хоча в розкладі руху цих зупинок немає, цього автобусу. Деякі маршрути на сьогоднішній день виконують перевезення
де поруч з кінцевими зупинками є кладовище. І субота не є виключенням, також на деякі кладовища, західне кладовище, на Карнаватки, центральне кладовище також виконувати перевезення. Сучасний ринок надання комунальних послуг диктує нові умови. На якість обслуговування житлового фонду впливає здатність управителів будувати співпрацю з мешканцями. Таку поширену в Європі форму співробітництва з будинковими комітетами практикує у своїй роботі керуюча компанія «Житлосервіс КР». Керуюча компанія «Житлосервіс КР» надає послуги з утримання будинків у Довгоїнцівському та Саксаганському районах. На підприємстві вважають, спільними зусиллями легше навести лад у кожному будинку. Тож з готовністю підтримують ініціативи городян. Є і результати. П'ятиповерхівка на вулиці Катеринівській, 16А, у співпраці мешканців з управителем з кожним роком стає все комфортнішою. По перші ж заявки все абсолютно виконують. Козирки зробили. Труби міняють, вентиля міняють. Ну, все абсолютно, дуже хорошо, хорошо взаємодіюємо. Кожна багатоповерхівка має свої особливості та індивідуальні потреби з поточного чи капітального ремонтів. Тож запити городян до керуючої компанії завжди різні. Щоб визначитись з пріоритетами, фахівці підприємства проводять зустрічі з головами будинкових комітетів та ініціативних груп. Обговорюють обсяги та види ремонтів, необхідні роботи для нормального функціонування інженерних мереж та запобігання аварійним ситуаціям. Обговорюємо пріоритет виконаних робіт, тобто заміна кровлі, ремонт швов, заміна трубопровода, ливнеісточної каналізації. Всі наші роботи потім в кінці перевіряються з виходом на об'єкт. Люди дивляться, перевіряють, фіксується це документально. В керуючій компанії стверджують, практично усі ініціативи мешканців знаходять своє втілення. Кажуть, людей об'єднує спільна мета – створити комфортні умови життя у власному будинку. Для того, щоб працювала обратна зв'язь, є номер телефону секретарі кол-центру, де вони можуть подзвонити їм, пояснити, куди їм підійти, написати заявлення на виконання робіт. Керуюча компанія чекає на пропозиції мешканців щодо ремонту будинків та покращення прибудинкових територій. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день. З 20 квітня у Кривому Розі стартує поливний сезон. Працівники Кривбасводоканалу закликають городян бути відповідальними і не порушувати правил. Та нагадують, несанкціоноване використання води призведе не тільки до штрафу, а й до відключення від мережі поливу земельних ділянок. Минулоріч порушники фіксували чи не щотижня. Весняне тепло увірвалося стрімко, тож власники дач та городів уже активно обробляють свої ділянки. Представники Кривбасводоканалу спішать порадувати городян. Трохи більше, як за тиждень, підприємство розпочне поливний сезон. А це значить, що садоводи отримують воду до колонок та зможуть повноцінно вирощувати урожай. Абоненти, які мають лічильник, оплачуватимуть воду за фактичними показниками, решта має дотримуватись норм споживання. Газонам та квітникам за правилами достатньо 6 кубометрів води. Власники овочевих, плодових дерев та розсад у парниках можуть розраховувати на 15 кубів. Хотілося б звернутися до мешканців, які використовують воду навіть за допомогою лічильників, все одно користуватися нею раціонально. І взагалі прохання до мешканців починається такий період, коли активізуються нелегали, які підключаються до мереж водопостачання і, ну, можна сказати, крадуть воду у кожного з нас. І повідомляти про такі факти до водоканалу. Не зайве про такі порушення сповістити і поліцію. Працівники водоканалу кажуть, щороку проводять рейди і виявляють чимало порушників. Триватиме поливний сезон до кінця вересня. Леся Сухомлин, Борис Торохтій. Цей день. Торік на північному комбінаті стартував масштабний проєкт з реконструкції будівлі цеху з виробництва обкотишів номер 2. У роботах задіяно підприємство «Метінвест Промсервіс». Як іде реконструкція, бачили наші журналісти. Північний комбінат групи «Метінвест» покращує умови роботи для своїх працівників. З минулої осені на підприємстві розпочалася реконструкція будівлі другого цеху з виробництва обкотишів. У реалізації проекту бере участь підприємство «Метінвест Промсервіс», з яким північний комбінат уклав угоду. На першому етапі був проведений демонтаж металоконструкції, монтаж каркасу будівлі. Наразі триває ремонт покрівлі.
На данном этапе выполнено обустройство площадок для сборки ферм. Две площадки, ведутся демонтажные работы. Произведена укладка профлиста порядка 2000 квадратных метров. І готуємося до монтажу сендвіч-панелей. Проект реалізовують з використанням сучасних матеріалів. Передбачено і встановлення металопластикових вікон. В роботі задіяна потужна спецтехніка. Це автокрани вантажопідйомністю у 120 і 300 тонн. У подальшому на будівельний майданчик виїдуть крани 600-тонники. У реконструкції будівлі задіяні бригади чисельністю до 90 фахівців. Це дуже важливий проект для нашого цеха. Это важно для здоровья людей, работников наших, целостности обжиговых машин. Думаю, что в Новый год мы войдем с новой крыши. Цьогоріч на реалізацію проекту з відновлення будівлі другого цеху з виробництва обкотичів спрямують понад 97 мільйонів гривень. Метінвест Промсервіс планує виконати роботи за 12 місяців. Це найбільше в Україні та Європі підприємство, що спеціалізується на будівництві промислових об'єктів та капітальних ремонтах металургійних і гірничо-збагачувальних комбінатів. Іван Проводов, Андрій Абрамов. Цей день. Ярмарок вакансій влаштували сьогодні в Державному гірничо-рятувальному загоні. Шукали нових працівників, респіраторників і водіїв. Потенційним новачкам продемонстрували всі нюанси нелегкої, але цікавої і украй потрібної служби рятувальників, розповідає Олег Ендріксон. Кадри вирішують, якщо не все, то багато. Особливо, якщо йдеться про діяльність воєнізованого гірничо-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій. Керівництво підрозділу зізнається, довелося зіткнутися з відтоком спеціалістів за кордон. Вирішити питання намагаються за допомогою Дня відкритих дверей. Є необхідність прийняти на роботу респіраторщиків, водителів. Тому сьогодні ми попытаемся показати наші можливості, показати людям, чим ми займаємося, тому що професія респіраторщика специфічна, можливо, малоізвісна. Півтора десятки вакансій – цифра невелика, але це той випадок, коли і сам працівник на вагу золота, і від нього залежить життя інших. Тому до підбору кадрів у загоні ставляться серйозно. Пригласили категорію, яка, можливо, буде працювати респіраторщиком. Це спасатель, який... Помимо всего прочего, будем обучать горным профессиям, будет работать, обучаем за счет предприятия, водителя оперативного транспорта, который вывозит, выезжает и вывозит отделение на ликвидацию аварии. Спочатку знайомство, потім перегляд фільму про специфіку роботи. Щоб закріпити теорію, рятувальники показали всі нюанси професії на практиці. Вийшло наочно і цікаво, навіть для стороннього глядача. Ми сподіваємося, що дане мероприятие, навіть якщо людина сьогодні не вирішить о том, йти чи не йти, але він определеним образом призадумується, і для нього це є шанс знайти місце оплачуване, де заробітна плата вполне конкурентна сьогодні. З початку року в Криворізькому міськрайонному центрі зайнятості соціальними послугами щодо вирішення проблем пошуку роботи скористалися понад 7 тисяч людей. Олег Ендріксон, Іван Баранов. Цей день. Кривий Ріг долучився до всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Зонально-міський тур змагання відбувся сьогодні у Палаці дитячої та юнацької творчості Центрального міського району. Хто переміг, знають наші журналісти. Кращі юні пожежні з усіх районів Кривого Рогу, декілька конкурсів і рівні умови для суперників. Зонально-міський тур всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних проходив в умовах спекотної погоди. Гаряче було і під час самого змагання. Всі команди ретельно готувалися до конкурсу, проявляючи свою фантазію та творчі здібності. Я Ріса з майбутнього, і я прилітаю і вчуся з моєю командою, як правильно себе поводити. У нас буде дуже яскравий номер. Ми сподіваємося, що ми усі дуже сподобаємося і запам'ятаємось надовго. Форс-мажорні ситуації можуть статися з кожним, але уберегти себе від їх сумних наслідків нескладно, впевнені юні пожежні. Ми думаємо, що кожен повинен знати такі речі, як те, що прилади треба вимикати перед виходом із розетки, треба перевіряти газ, треба тушити багаття після якихось шашликів у лісі. Це такі речі, які потрібно знати кожному. Метою фестивалю є підвищення знань дітей з пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності, а також проявлення кмітливості. Переможцем конкурсу дружин юних пожежних стала команда 117-ї школи з Тернівського району. Вона представлятиме Кривий Ріг в обласному змаганні. Олег Ендріксон, Іван Баранов. Цей день. Програма «Цей день» триває. Далі будуть такі новини.
за відновлення справедливості. Функції, які виконує уголовний розиск, вони залишились ті ж. День працівників кримінального розшуку – професійне свято в майбутньому для студентів Криворізького факультету Одеської юракадемії. Сократів форум. Ми вивчали філософську літературу, дивилися фільми, загалом документальні фільми про філософів. У Кривому Розі вперше відбувся міський турнір юних філософів та релігієзнавців. Краса – це вміння. Такі заходи надають дітям можливість зорієнтуватися у вибірі майбутньої професії та знайти себе у дорослому житті. Майстер-клас для дівчаток з навчально-реабілітаційного центру провели професійні візажисти. Цієї неділі працівники кримінального розшуку України відзначатимуть професійне свято. Воно особливе для всіх, чиї знання і фах допомагають слідству та органам обвинувачення відновити справедливість та покарати злочинців. Готують таких фахівців і на Криворізькому факультеті Одеської юридичної академії. Дактилоскопія, криміналістичний облік – ці важливі елементи слідчої практики можна пізнати ще зі студентських років. А ще приміряти ці знання за фахом. Отримати його можна у Кривому Розі. Практику студенти проходять, як правило, основна маса в районних відділах поліції міста Кривого, в тому числі в Кривому відділі поліції городського управління. Тобто вони, коли проходять практику, вони набираються практичний опыт роботи з слідувателем, непосередньо, який займається розслідуванням конкретних кримінальних проваджень, які дійсно не теоретичні, а практичні діла по розслідуванню преступлення, совершеного в нашому районі. Викладачі вузу – практикуючі юристи. Кажуть, рівень акредитації закладу дозволяє випускникам застосувати юридичні знання у будь-яких напрямах. Серед таких – робота у правоохоронних структурах, кримінальній поліції та в кримінальному розшуку. Независимо от переименования милиции в полицию, функции, которые исполняет уголовный розыск, они остались те же. Криминальная милиция, на ней, можно сказать, лежит весь груз расследования и розыска лиц, совершивших преступления, скрывшихся с мест происшествия. Да, принцип работы работников уголовного розыска, он носит скрытый характер, потому что необходимо в целях оперативных. Кримінальне право, кримінальний процес, криміналістика. Всім, хто опанував ці предмети, прямий шлях до роботи в органах. Головне – бажання та перший досвід на практиці. Практична основа, сама роль кожного учасника в цьому дійстві, так само, як і ти, як слідуватель, так само, спілкування з преступниками, как ты будешь с ними общаться, психологические какие-то факторы тоже зависят от этого. У нас была и разные следственные эксперименты, как проходит допрос подозреваемых, оформление протокола и разные и остальные процессуальные действия. Сьогодні у юракадемії навчаються майже 450 студентів. Чимало з них визначилися із юридичною спеціалізацією. А наступного навчального року у закладі готуватимуть держслужбовців. Тут на магістратурі відкриють нову спеціальність – публічне управління та адміністрування. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день. У Кривому Розі відбувся перший турнір юних філософів та релігієзнавців. Міські змагання «Сократів форум» об'єднали команди 42-ї, 122-ї, 91-ї та 71-ї шкіл. Відбувся турнір у два етапи. Завдання формувалися так, аби учні змогли якнайкраще засвідчити свої знання з філософії та релігії світу. У дебатному турнірі школярі розмірковували на теми людини в суспільстві, вибору і відповідальності, життя і смерті. Старшокласники зізнаються, було непросто як під час підготовки, так і в ході самого турніру. Але сходяться на одному – для них це вагомий досвід публічних виступів. Для того, щоб написати власні доповіді, ми вивчали філософську літературу, дивилися фільми, загалом документальні фільми про філософів та вивчали інтернет-ресурси. Ми дізналися дуже багато нового, тому що теми неординарні і власне, розкрити їх дуже складно. Ми проводимо відбірковий. Наступний є лише республіканський, який проводиться один раз на рік серед найкращих команд областей. І ми віримо, що команда Кривого Рогу буде гідно представляти Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні. Допомагати тим, хто цього потребує – така філософія підприємства «Криворіжгаз». Його співробітники проводять благодійні заходи у ряді криворізьких закладів. Про добро від «Криворіжгазу» дивіться у сюжеті.
Активний та небайдужий колектив підприємства «Криворіжгаз» привітав своїх давніх друзів з великодніми святами. Упродовж усього тижня Криворізький спеціалізований будинок дитини, навчально-реабілітаційний центр, два дитячі будинки-інтернати отримували вітання у вигляді приємних та необхідних у навчанні подарунків. Така благодійна справа – ініціатива самих співробітників. Коллектив ПАО «Криворожгаз» считает, что благотворительная помощь является неотъемлемой частью нашей повседневной жизни. То есть, когда люди имеют возможность помочь, они должны помогать тем, кто в этом нуждается. Вихованцям Криворізького навчально-реабілітаційного центру представники «Криворіжгазу» вручили подарунки – ігри, розмальовки, альбоми і фарби. Чи варто й казати, що дитячій радості не було меж? Іграшки, ось так ваші. Вже не перший рік підприємство допомагає цьому закладу, тому такі гостини із подарунками стали доброю традицією. Вони допомагають зробити нам радісну атмосферу для наших діток, щоб діти наші почували себе радісно, весело і по-домашньому затишно. Леся Сухомлин, Вадим Діденко. Цей день. До 16 квітня триватиме конкурс на кращий дитячий твір про Криворіг майбутнього. Писатимуть його діти українських героїв, які загинули на війні на сході країни. Жодних вікових обмежень, лише думки та бачення тих, хто будуватиме майбутнє країни, за яку боролися їхні батьки. Деталі від організаторів конкурсу. Разом з благодійним фондом «Корпус допомоги», який очолює депутат міської ради, на сьогодні він є воїном АТО, Олег Ляденко, та об'єднання солдатських матерів Криворіжжя, вирішили провести конкурс щодо написання кращого твору на тему «Криворіг – місто майбутнього». Буде три призових місця, будуть подарунки. Тому хотілося б звернутися до всіх громадських організацій, можливо, і політичних партій, щоб підтримали наш проєкт. Бути завжди красивою – може, і не найголовніше для жінки, але точно завжди важливо. З такою думкою у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 влаштували майстер-клас із наведення краси. Секрети макіяжу розкривали вихованкам Центру професійні візажисти. Розпочався майстер-клас з визначення складових іміджу. Дівчата вважають, що це зачіска, одяг, взуття, аксесуари, парфум і, звісно, макіяж в тому числі є составляючою нашого іміджа. Говорили переважно про властивості декоративної косметики. Візажист Яна Діячук продемонструвала дівчатам ту саму магічну силу макіяжу. Мы говорили не только о декоративной косметике и о том, что ей предшествует. Да, это, конечно же, уход за кожей. Вот, поэтому говорили об этапах ухода и потом, конечно, вернулись к моментам красоты. Об этом нужно говорить, начинать вот с более молодого возраста, для того, чтобы потом уже во взрослой жизни все было красиво. Дарина – одна з найстарших вихованець центру. На майстер-класі дівчина не тільки спробувала себе у ролі моделі, а й взяла до уваги необхідні для її віку прийоми візажу. Він може допомогти дітям як-то, коли-то в житті, можливо, там, не знаю, куди-то піти, щоб накраситися, і не так, щоб прямо так уж сильно, а там, не знаю, вечірні хоча б як підростки красяться, а не знаю, додати собі там більше возраста. Подібні заходи традиційні для дитячих центрів соціальної реабілітації. Мета їх проведення ще й в можливості вибору професійного орієнтиру. Крім гарного настрою та цікавого дозвілля, такі заходи надають дітям можливість зорієнтуватися у виборі майбутньої професії та знайти себе у дорослому житті. Альона Ільченко, Максим Пономарьов. Цей день. Наступної п'ятниці та суботи на спортивних базах міста відбудеться відкритий міський волейбольний турнір серед ветеранів на Кубок Криворізького міського голови Юрія Вілкула. Змагання відбудуться на вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. В них візьмуть участь команди з Кривого Рогу, Дніпропетровської області та України. Відкриють турнір 20 квітня о 13 годині у 10-й спортивній школі. Нагородження переможців відбудеться наступного дня. Мы хотим передать свой опыт и багаж, который есть у нас за плечами, детям, чтобы они не гуляли просто на улицах, а лучше приходили в спортзал и занимались спортом. Мы стараемся всех сотрудников как бы подключить к спорту. В принципе, не только к волейболу, но в основном это волейбол. Мы участвуем в городских соревнованиях, в любительской лиге. Вот, и очень будем рады поддержать команду
и наших сотрудников в этом турнире. Хорошее ожидание то, что не забываются ветераны. Но ветераны в спорте, к сожалению, получается, ветераны это уже и 35, и 40. И поэтому, когда приглашают такую категорию людей, они себя не чувствуют забытыми. Это очень классно и круто, и спасибо это огромное. Их очень много по Украине, вот, и вот и дошло и до Криворозького региона, до Криворога, это очень хорошо. На сьогодні це всі теми. Далі про те, що покажемо у неділю в програмі «Постфактум». Ефективний моніторинг. Дані від цього поста знаходять на сервер і потім транслюються на портал «Криворізький ресурсний центр» у режим онлайн. У цьому році новий пост моніторингу за станом повітря запрацює в Покровському районі. Життя у рамці рампи. Ми не задумувалися над тим, треба ли нам це, ми просто жили і творили. Про театр і натхнення – засновниця Академії руху Антоніна Бєльська. Сад прокидається. Без Адоніса в степі, як вночі без сна. І степ не степ, і весна не красна. У Криворізькому ботанічному саду народжується весна. Це все, що ми хотіли розповісти вам про цей день. Бажаю вам вдалих вихідних. До зустрічі у понеділок у звичній порі на телеканалі «Рудана».